Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У російському Підмосков'ї 23 січня знову сталася пожежа на Загірському оптико-механічному заводі, що належить компанії «Ростех», який виробляє оптику для російської армії. Попередньо горіли складські приміщення. Пожежа сталася у Сергієвому посаді на Загорському оптико-механічному заводі, на якому, зокрема, виробляють біноклі та оптичні приціли. Очевидці повідомляють, що вогонь поширювався стрімко, а стовп чорного диму було видно в різних районах міста. За словами місцевих жителів, пожежа прибули з великим запізненням, коли цех поруч із адміністративною будівлею вже було повністю охоплено вогнем. Площа пожежі становить 500 квадратних метрів, іде гасіння пожежі. Евакуація не проводилася. За попередніми даними, постраждалих немає. Причини пожежі уточнюватимуться, повідомили у прес-службі МНС РФ у Московській області. Пожежі було присвоєно найвищий рівень. Ви будете сміятися, але в Єбанаріумі знову горить Загорський оптичний завод, який виготовляє військову оптику, і, звичайно ж, винен недопалок. До речі, чому у Кремлі не курять? Це пішло б нам усім на користь, іронізує з приводу чергової недолугої пожежі в Росії, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». По Росії цілодобово відбуваються атаки дронами, які влучають у стратегічні об'єкти. Проти ночі 21 січня відбулася атака на нафтопереробний завод «Новатек», який розташований у прибережній зоні селища Усь-Луга Ленінградської області. Військовий оглядач Денис Попович сказав 24-му каналу, що удари по нафтовому терміналу мають велике значення. Він зазначив, що саме українські дрони, а не тільки санкції, які то працюють, то не працюють, впливають на економіку Росії. Нафтовий термінал, в який відбулось влучання, призначений для того, щоб експортувати відповідні енергетичні продукти Росії. Експорт енергоносіїв приносить кошти, які витрачаються, зокрема, і на війну проти України. Якщо ми ліквідовуємо ці можливості, а цей термінал в Ленінградській області вважається безпечним, то у росіян виникнуть проблеми з експортом нафтопродуктів, скрапленого газу і таке інше. Внаслідок цього Росія буде менше отримувати грошей на війну. Тому нафтопереробний термінал – це цілком військова ціль, наголосив військовий глядач. Чим більше Україна буде ліквідовувати подібних військових цілей на території Росії, чим на більшу відстань будуть діставати українські дрони, тим, на його думку, меншим буде військовий потенціал Росії. Також проти ночі 21 січня було атаковано дронами один з найбільших оборонних підприємств Росії – завод «Щегловський вал» в Тулі. Зокрема, на його потужностях вироблялися зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцер-С-1». Це є активна оборона. Зараз наші сили виснажують противника, перемелюють його війська, коли він намагається наступати на Бахмутському, Куп'янському, Мар'їнському напрямках. Одночасно ми завдаємо удару по тилу ворога, і це підриває його виробничі можливості, зазначив Попович. Якщо Росія кожні 3 місяці втрачатиме по 100 тисяч особового складу, якщо вона буде позбавлена можливості транспортувати свої енергоносії, це буде зроблено зусиллями саме українських дронів. Так само за їх допомогою було завдано потужних ударів по російському Чорноморському флоту. Це буде великий успіх українських сил. Саме у такий спосіб з ворогом і потрібно боротися, підкреслив Денис Попович. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.